В Україні працює майже 6 тисяч анестезіологів. В Ужгород завітав головний із усіх. Він читав лекції закарпатським медикам, а з журналістами спілкувався про реалії сучасної медицини. Якщо говорити про анестезіологію інтенсивну терапію, то є статті такі захищені. Ну, в першу чергу це наркотичні засоби, кисень, перев'язувальні матеріали і певна кількість інфузійних розчинів, в принципі, забезпечені на 100%. І зараз вже ми маємо, можу сказати, по Києву, маємо якусь позитивну тенденцію. Думаю, що це залежить від керівника області або в умові Києва, це від керівника Київської міської державної адміністрації. За набором препаратів, які в нас є, то ми вийшли на такий рівень, що ми можемо забезпечити пацієнта самими необхідними препаратами. Не всіма, але необхідні препарати на сьогоднішній день є. Наразі в Україні діє пострадянська медична система, яка на паперах гарантує людям безоплатне лікування. Фактично ж держава не в змозі виконувати ці зобов'язання, адже просто немає достатньо коштів на оплату всіх необхідних медичних послуг для населення. Тому реформа в медицині необхідна. Насправді, відверто кажучи, ми не маємо на сьогоднішній безкоштовної або безоплатної медицини, не дивлячись на те, що фінансування галузі є досить непоганим. Це близько 77-80 мільярдів гривень щороку. Але ці гроші, на жаль, не доходять до пацієнта, десь розпорошуються по дорозі від бюджету до безпосередньо хворого. І от пакет реформ, який був запропонований урядом і підтриманий багатьма європейськими організаціями, президентом нашої країни, вони спрямовані на покращення якості надання медичної допомоги і з часом забезпечення рівня медичної допомоги, такого, як у наших найближчих сусідів в європейських країнах. Ще одна не менш болюча проблема для української медицини – відплив умів. Адже чимало лікарів тікають за кордон за кращим заробітком і євродосвідом. А в державі тим часом – брак кваліфікованих кадрів. Якщо більше половини інтернів виїжджають на захід і захищають свої дипломи, це так називаємо метод доказової медицини. А що стосується кількості анестезіологів, у нас є приблизно 142. Тому що плюс-мінус там ставки. І, на жаль, ми зараз стикаємося з проблемами, що у нас навіть в Ужгороді є вільні ставки, і ми не перекриваємо чергування по нашій спеціальності, а по районам, в деяких лишилось по півтора анестезіолога. Медики тільки за те, аби лікування пацієнта було дієве. Тому подібні тренінги часто відвідують лікарі різного рівня. Мета таких семінарів – іти в ногу з сучасною медициною. Якщо взяти Україну, то буквально вчора аналізував поставки сучасних респіраторів, сучасних моніторів, тобто багато областей, практично кожна область в минулому році мали можливість і придбали досить сучасне обладнання і для наркозне обладнання, і респіратори, і моніторингове обладнання. Тобто це справа часу, я думаю, що у нас усе вийде.